Кіно, гори і туризм. Із 1 до 10 жовтня в Ужгороді триває перший Карпатський гірський міжнародний фестиваль. Це професійний майданчик, де зустрічаються кінематографісти з усього світу. Фестивальна атмосфера покликана надихнути шанувальників гір та всього, що має до них стосунок. Ми працюємо над тим, аби Закарпаття розвивалося як край кіноіндустрії. І відповідно цей фестиваль – це певний брендовий захід, який би мав такою парасолькою накрити на всі ті ініціативи, різні заходи і наші ініціативи, які, власне, проводяться час від часу і по різним напрямкам. Кіно для Закарпаття – це взагалі вже щось дуже природнє і супутнє. На цій території знімались фільми, які отримували Оскара. Тут є прекрасний історичний аспект цієї території. На конкурс надійшло 116 робіт із більше, ніж 45 країн світу. Найбільше від України – 24 роботи. Друге місце – США – 11 робіт. Із 7 роботами закриває трійку Іран. До програми показу відібрали близько 80 картин. Конкурсна програма кінофестивалю передбачає 6 розділів – повнометражні, ігрові та документальні фільми, короткометражки, анімаційні фільми та рекламні ролики. Програма у нас буде складатись і складається із конкурсного кіно. Тобто кіноконкурс, буде позаконкурсна програма фільмів, які не потрапили в конкурс, і буде серія майстер-класів, лекцій в контексті гір. Це і Костя Балабанов буде розказувати про безпеку в горах, буде продюсерська лекція про те, як отримати гроші. Насправді це дуже круті люди приїдуть. У рамках додаткових програм фестивалю відбуватимуться покази світового кіно гірської тематики, серії панельних дискусій, майстер-класи, творчі зустрічі з експертами світової кіноіндустрії та експертами гірського туризму. Також організатори мають на меті провести промоційні заходи виробників спорядження для активного відпочинку та гірських видів спорту. Фотовиставку-конкурс на тематику Карпатських гір. Протягом 10 днів усі картини будуть доступні до перегляду на офіційному сайті фестивалю smif.org.